Жителька Вознесенська Олена Заворотченко щодня на роботу їздить маршруткою. Говорить, більшість людей масками не користуються, дистанції не дотримуються. На водії, наприклад, і кондуктора, вони в масках, і в масках завжди. Це варто відмітити, що перевізник так більш відповідально до цього ставиться. Мешканці ні. На ринку, вчора була на базарі, там взагалі ніхто не ходить в масках абсолютно. Ну, просто одиниці. Якщо з 10 взяти, один. Один на 10, десь так. В магазинах, ну дійсно, що в магазинах, можливо, трошки побільшало людей, які в масках, наприклад, якщо взяти там з суботою, в порівнянні чи з п'ятницею, да, те, коли я була там в місцях масових скупчень людей, то трошки більше. Але якщо там дивитися, це такі в обідній час, але якщо ввечері вийти там десь в кафе або ще десь, то, в принципі, ситуація така ж сама. От вчора там навіть також бачила, що абсолютно нічого не змінилось. Можливо, сьогодні перший день введення, сьогодні буде щось ясніше ввечері, там, чи показовіше більш завтра. Але зараз, наприклад, я на собі нічого не відчула. Вознесенський міський голова Віталій Луков каже, люди в місті карантинних заходів не дотримуються, і це призвело до збільшення хворих на COVID-19. Більшості своєї не дотримуються, тому що до тих пір, поки когось не торкнеться особисто, він думає, що це забаганки влади, чи це якісь зловживання, всесвітній заговор і інша дурниця. Школа була одна закрита в нас, гімназія, з понеділка, сьогоднішнього дня вона працює. Дитячі садки працюють, поки що всі, там не було виявлено хворих. У нас є проблема, там в пенсійному фонді є хворі, і він зараз на такому дуже жорсткому обмеженні. Газове господарство взагалі на карантині, то там на центрі зайнятості теж хворі люди на карантині. Наш відділ управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету теж на карантині. Там тільки, може, через день-два почнуть потрошки люди виходити. Кількість рост інфікованих, які під час тестування виявляються, вони дали рост показників на середню кількість тестованих, і тому Вознесенськ був переведений до наступної карантинної зони. Обмеження додаються до попередніх обмежень, які були. Це найтакі проблемніші. Це перевезення пасажирів автомобільними, міськими та громадським транспортом здійснюється тільки в кількості 50% місць для сидіння. Також забороняється діяльність спортивних залів та фітнес-центрів, які не можуть забезпечити присутність більше, ніж однієї особи, ну, якщо не буде менше, ну, десь одна особа на 10 квадратних метрів. До спортивних залів та фітнес-центрів віднесли також гуртки спортивні позашкілля та рекомендуємо громадським організаціям, які займаються спортивними громадськими організаціями з дітьми, щоб вони одна особа на 10 квадратних метрів приміщення. Також в помаранчевій зоні це проведення медзакладами планових госпіталізацій, але ми це ввели ще, будучи в жовтому рівні.